з тим тиском, яким я зіштовхнувся тут. Не знаю навіть, з чим це можна порівняти. То ти не так в футбол граєш, то ти расист. Пригоди Мудрика в Челсі. Дешево продав. Мудрик провів дуже хорошу передсезонну підготовку. Мудрику я хочу сказати, що ми тебе любимо. Чи правда те, що у вас було настільки багато гравців, що тобі доводилося перевдягатися за межами роздягальні? Будемо чекати, поки Гаррі Невіл ще раз переобується. За це він міг посадити фана Арсенала у в'язницю. Що я зробив для цих вболівальників? Чи не образився Зінченко? Ну я не можу сказати, що Зіна там в футболі щось розбирається. Як справи у найдорожчого українського футболіста? Не переживайте, все під контролем. Всім вітання, друзі! Я в Лондоні на Стемфорд-Бридж. І як же круто бачити ось тут, прямо на стадіоні, фото українця. Це так круто виглядає. А ось далі його футболочка. Я приїхав сюди на благодійний матч в підтримку України і так само поспілкуюся з Мішою про те, як проходить його життя в Лондоні. Неймовірний трансфер, найбільший в історії українського футболу, але все дуже і дуже непросто. Ну а хто казав, що буде легко? Друзі, на старті цього відео не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, а головне насолоджуватися цим відео. Дуже радий тебе бачити в Лондоні. Як ти себе взагалі тут почуваєш? Як тобі Англія? От мені це цікаво. Привіт, дуже радий тебе бачити. Все гарно, подобається в Англії. Що особливо тут вразило в житті, в англійському житті? Да, у них навіть просто машини навіть не так їздять. Що тебе зачепило? Ну, напевно, культура тут все ж таки відрізняється трішки від України, від українців. Тут свої якісь є такі там примети, свої там якісь устої та свої правила. І ти з часом до цього всього звикаєш. У них завжди це нормально, завжди вітатися і питати, як в тебе справи, і там, як ти почуваєшся, як ти. Ну, я не знаю, чи щиро це чи не щиро, але всі завжди дуже такі привітливі і ну, від людей так більше позитиву, більше зустрічається. Дивись, все твоє життя, вся твоя кар'єра – це випробування. Тобто з самого дитинства, да, багато було ситуацій, ти мені розповідав про те, що в тебе не вірили, да, там говорили, та ні, в нього не вийде, він не знає. І тут ти приїжджаєш в Англію і знову, мені здається, потрапляєш в суперскладну ситуацію. Да? Тобто, коли починається критика, коли починають говорити, о, та він стільки коштував. Як ти взагалі це все переносиш? Як ти борешся з тим тиском, який на тебе зараз є? Тому що, чесно, в твоїй кар'єрі раніше такого тиску не було. В українському футболі немає такого тиску на футболістів. Ну, 100%. З тим тиском, яким я зіштовхнувся тут, я не знаю навіть, з чим це можна порівняти і хто зіштовхувався з таким тиском, тому що кожен твій крок відстежується, кожне твоє, я не знаю, дихання, ти не в тому напрямі можеш просто подивитися, це вже хтось зробить про це відео, чи це хтось вже про це щось розкаже, чи там на твоєму ім'ї буде робити якусь там собі рекламу, що от подивіться, що він робить. Ну, неважливо яку, антирекламу чи рекламу, але ну, просто навіть просто почалось все з того, що я тільки приїхав, почалося все з того, що
знайшли мої відео, де мені там. Перші відео знайшли, де мені там 15 років, друге відео знайшли, де було 2 роки тому, де ми просто співали пісню, з мене зробили расиста, що я приїжджаю в іншу країну, все тяжко, і просто починається з того, що знаходять якісь відео. До цього все було всім нормально, а от коли я перейшов, стало це ненормальним. І таких прикладів було дуже багато. І це все, знаєш, воно все збирається, і воно все так в один час, як у команди там погані результати, і воно все один на одного. І дуже складно було від цього всього відсторонюватись, тому що кожен день щось нове. І то ти не так в футбол граєш, то ти расист, то ти там то відео твої якісь там з тіктоків, коли там тобі 16 років були, знаходять і кажуть, що як оцей чудний може там стоїти 100 мільйонів. І таких прикладів багато. Ти навчився з цим жити вже, як з цим боротися? Да, Я просто читав там про тенісистів, які просто вигорали від такого тиску, який на них є. Я хочу сказати, що люди дуже часто не розуміють, з яким тиском зіштовхуються професіональні спортсмени. А чим цікавіший спорт взагалі в всесвіті, тим більше тиску. Чим популярніше ми так можемо назвати якийсь вид спорту, тим і більше тиск. Тому що більше людей дивляться, більше людей знають про це, більше людей в курсі там якихось новин останніх. І багато звичайних людей просто не розуміють. Вони думають, що футбол грати – це просто вийшов на полі і там бігаєш 90 хвилин. Вони дуже багато не бачать підґрунтя. І взагалі, я вже мовчу про якісь твої там індивідуальні проблеми, з якими ти можеш зіштовхуватися просто в своєму житті і про все таке. Але це вже інша річ. Я не хочу зараз там жалітися на якісь проблеми чи ще щось. Просто хочу сказати, що людям краще судити когось чи щось, чим ставити себе на чиєсь місце. 70 мільйонів євро, плюс ще 30 прописаних бонусів для Шахтаря. Трансфер Михайла Мудрика в Челсі став найбільшим в історії нашого футболу. А говорили, за такі гроші з України не продають. Це виглядало немов казка. Це перші кроки на Стемфорд-Брідж. Великий амбасадор України в світі. Але потім розпочалась драматургія пригоди. З результатами у Челсі в сезоні не склалось. Змінювалися тренери та краще не ставало. Попри шалені інвестиції американських власників, сині завершили сезон на 12-й сходинці. Почались розмови про те, що в Челсі безлад. Критикувати почали й Мудрика, навіть сумніватися в ньому. Передсезонний тур в США дає надію. Наш герой при новому тренері Маурісіо Почеттіно грав ефектно, впевнено та результативно. Окремі його рухи – це мистецтво. Команда в процесі перебудови. А чи вірите ви в Челсі? Пишіть в коментарях. Наші друзі з Фавбет дають коефіцієнт на перемогу синіх в чемпіонаті аж 13. Для розуміння, на Ман-Сіті коефіцієнт 1,65. Набагато кращі шанси на входження команди Почеттіно в топ-4. Коефіцієнт 2,10. До речі, для всіх нових гравців Фавбет дарує величезний бонус. Він доходить до 10 тисяч гривень. І вже чекає на вас по лінку в закріпленому коментарі. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Перед стартом сезону Мудрик взяв участь в благодійному матчі Game for Ukraine, який організовували Шевченко та Зінченко разом з United 24. Збирали кошти для відновлення зруйнованого ліцею на Чернігівщині. На полі Михайло протистояв своєму колишньому директору. Дар'ю, сьогодні в благодійному матчі ти грав проти Мудрика на фланзі. Да? Це таке протистояння, ми в ефірі говорили. Он играл против меня. Окей. Директор, який продав його за неймовірні гроші, тепер ти проти нього. А сегодня все увидели, почему мы его продали за такие гроши. Скоро, слева, право. Що ти відчув в той момент, коли ви продали його з бонусами 100 мільйонів? Да? Що ти сказав президенту? Что дешево продал. Дешево. Я вам отвечаю, если бы не было войны, президент бы никогда не продал за 100 миллионов. Не продав би? Поэтому, что президент хотел выиграть Лигу чемпионов с этой командой, которую он разбил. Це можна було? Это была мечта, но тяжело было бы выиграть, но четвертьфинал, полуфинал, я уверен, да. С этой командой, с этим резервом, я уверен, да. Нас бы ждали, большие результаты были перед. Твій початок в Челсі просто був, як в Англії говорять, unbelievable, да? Матч з Ліверпулем, ти все розриваєш. Гаррі Невіл говорить, що, мовляв, не хотів би проти нього грати. Потім беремо травень місяць, і той же Гаррі Невіл вже тебе прибиває, говорить, блін, він такий закляклий, що з ним сталося? Ти сам розумієш, що з тобою сталося? Чи ти просто був не готовий так швидко перестрибнути ось цей рівень? Це ж таки УПЛ, при всій повазі, ми розуміємо, що це абсолютно не те. Ну і що нам про це каже? Що будемо чекати, поки Гаррі Невіл ще раз переобується. І я не розумію, тобто ти сьогодні граєш добре, він каже одне, ти граєш завтра погано, він каже друге. І кожен день він буде казати нове. Але чуєш, з іншого боку, так і є професійний спорт. Ти добре граєш, тебе хвалять. Ти погано граєш, тебе прибивають, правильно? Я не знаю, і це... Я просто не розумію. Якщо в мене є там улюблений тенісист, візьмемо просто, наприклад. Він сьогодні виграв, я його підтримую. Він завтра програв, я його підтримую. Я можу бути злий на нього, чи там мені не сподобалося, як він зіграв. Я ніколи не буду щось чи публічно, чи щось писати коментарі, чи казати, що він мені більше не подобається, я його не підтримую. Ти потрібен оприділитися, ти за чи проти, чи що де ти взагалі. Тому що кожен день такі люди і такі там вболівальники, чи там, я не знаю, експерти, на мою думку, не дуже цінуються, коли вони там кожен день перебуваються. У них повинна бути якась одна думка, але вони можуть казати, що там сьогодні погано зіграв, вчора там добре зіграв. Там думка про футболіста чи кого-небудь, я не знаю, не може так мінятися кожен день. Як ти себе сам взагалі почував? Ось в плані того, що ти ж ти реально суперматч видав, а потім такий спад пішов. Ти згоден з цим чи ні? Чи це загально в команді не все йшло? І мене часто люди запитували, що з Мудриком. Я кажу, якщо вся команда так грає, що Мудрик же сам не може давати результат? Я згоден з тобою. Та я навіть не можу сказати, що це спад, чи якось гарний матч провів там з Ліверпулем і далі ігри. Я просто приїхав в нову команду, новий тренер. Взагалі, в інший всесвіт. Люди, які приїжджають в УПЛ, вони розуміють, про що я кажу. Це взагалі інший рівень футболу. І спад. А що було у Вінісіуса, коли він прийшов в Реал Мадрид? Перший сезон. Перший сезон нічого не хорошого. Перший сезон, я хочу всім нагадати, було відео, де Бензема говорить крайньому захиснику, тоді це Менді був чи Марсело, не пам'ятаю. Він каже, не давай на нього пас, він все втрачає. Хто пам'ятає ту ситуацію, да? Це перший сезон Вінісіуса в Реалі, насправді. Да, що було з Бенземою там впродовж перших його сезонів, навіть не сезону, а сезонів. Треба почекати. Це ж ми знову повертаємося до того. Ти або віриш, або не віриш. Якщо ти ставиш крест, то все, більше не треба підтримати цю людину, цього футболіста. Якщо ти віриш, вір до кінця.
Дивися, зараз Зінченко давав інтерв'ю Ріо Фердінанду. Ти бачив, так? Мене запитали, хто швидше, Да? Мбаппе чи Мудрик. Ти сказав Мудрик. І я сказав, слухай, краще запитати це у Фофани, Ага, тому що він грає з обидвом. так. І нього вже запитували, він сказав, що Міша швидше. Ну я не можу сказати, що Зіна там в футболі щось розбирається. Ну мені приємно, що він мене підтримує так. Дуже великий потенціал, неймовірні якості, які він ще може розвивати, і у нього все є, щоб стати гравцем світового рівня. Ти на нього не образився, що так сталося, що він не з тобою, так? То ви нормально. Ми з ним спілкуємося, звичайно, все добре. Ну слухай, це життя. Звичайно, я хотів його бачити в футболці Арсенала, але так сталося. Дивись, ти розумієш, що ти, ну не те, що там проклав дорогу для українців, але ти своїм приходом в Ман-Сіті, мені здається, що дуже багато зробив те, що зараз 6 українців знаходяться, ну, в Англії взагалі. Ти розумієш про свій вплив? Ні, я б не сказав би, що це моя заслуга. Це абсолютно не моя заслуга. Це заслуга хлопців, які дуже важко працювали над собою, щоб потрапити сюди. Це 100%. Це, знаєш, якісь видумки твої, може, журналістів, там хтось проклав. Ні. Щоб потрапити сюди, ти повинен зробити дуже багато роботи і дорости до цього рівня. Як ми познайомилися, він мені з першого дня він мене підтримував. Ну і незалежно як я погано зіграв, добре Чи зіграв. куди ти перейшов, так? Да, він знає просто мій рівень і він знає, на що я здатен. Тому він мене підтримує і в хороші дні, і в погані. І таких людей завжди цінуєш, і таких людей, навіть коли я б там погано зіграв, але чи щось не так зіграв, якщо б він мені щось сказав, якусь пораду, то я прислухався. І я б не сприймав би це як за критику, а я сприймав би це як за пораду. І це було б добре. Ну, у вас з Зіною ніяких там не було образ через те, що ти, я знаю, що він хотів, щоб ти перейшов в Арсенал, реально, і ви були на контакті, а ти опинився в Челсі. І, до речі, тебе там дуже, вони там лазером світили якісь люди. От цей матч з Арсеналом і стосунки з Зіною, вони не змінились, так? Та ні, коли я приїхав, тільки ми з ним провели розмову стосовно цього. І все, ми якось навіть більше не розмовляли про це. Угу. Якщо не секрет, що ти йому сказав? Ну, розповів ситуацію, яка там була, і як все склалося. І він каже, ну, зрозуміло, тоді зрозуміло. Ти не хочеш зараз цю ситуацію розповідати, да? Не час? Ви можете просто зробити аналіз і з його відповіді зрозуміти, про що була там розмова. Якщо його відповідь була, ну тоді зрозуміло. Ага. Тобто він тебе зрозумів? Так, да, він мене зрозумів. Коли ти грав проти Арсенала, це один з найважчих матчів для тебе був в плані емоційному, да? На тебе там світили тобі лазером в обличчя? Чи це навпаки тебе підбадьорувало ще більше? Ну от ми зараз знову повертаємося до тиску і до всього цього. Ну, я ж нікому не жалівся і нікому нічого не розповідав, що там. Але люди вважають, що там писати там я хочу, щоб ти там помер, я хочу, щоб ти там, що не попадайся мені там на очі, там, ну, що, ну, дуже-дуже багато. Я навіть не хочу про це розмовляти, тому що це пуста трата часу. Ну, я просто хочу сказати, що дуже багато речей. Ну, і стосовно цього матчу, і так само, що ти взагалі перший раз приїжджаєш на такий стадіон, як Emirates, і там, я не знаю, ну там дуже багато вболівальників, там декілька десятків тисяч, і там вони тебе освистують, і хоча що я зробив? Ну, я що там, був в їхньому клубі, перейшов там в Челсі чи що? Що я зробив для цих вболівальників? Ну, просто освистують там лазерами, там кричать, викрики там всякі і тому подібне. Ти читав, що чувака, який тобі лазером світив, що його там арештували? Як ти до цього ставишся взагалі? А він коли сидів в цьому ізоляторі, мені дзвонили і питали, що там робити, що там, ну, ти зараз вирішиш, що зробити там стосовно нього, там, чи його там можна посадити, там, та я не пам'ятаю наскільки, там, може місяць, щось таке. І я сказав,
можете просто його відпустити. Тобто ти вирішив, щоб його не садили, там, ну, щоб не було таких проблем? Ні. Просто так вирішив, пусть відпускають. Як в клубі ставляться до того, що ти індивідуально дуже багато працюєш, да? Ти продовжуєш роботу в залі, ми це все бачимо. Вони якось моніторять це, стежать за тобою, чи ти все одно по своїй програмі? Ну, вони спілкуються і зі мною, і там з моїм тренером, і ми це все як робимо разом, і ми це все як узгоджуємо. І вони тільки за. Вони, напевне, з першого дня там казали, що вони не проти цього, і вони тільки за. А взагалі в АПЛ багато футболістів ось так от працює над собою? Чи ну, ти не знаєш? В АПЛ? Да. Ну, ми можемо сказати багато, але якщо ми візьмемо відсоткове співвідношення, то думаю, що дуже небагато. Скільки зараз людей з тобою в команді працює? Да? Тобто у тебе менеджер з'явився, я знаю, Діма, тренер, далі залишається, є робота. Ти якось збільшив свою команду чи нічого особливо так не помінялося? Більше. Ага. Ти можеш розказати, хто це, що це? Ну, це є дієтолог, є повар, є фізіо, і він же тренер по легкій атлетиці. Чому ти зараз почав працювати, ось там дієтолог, кухар? Чи раніше це теж було? Ні, цього не було раніше. Ага. Що він тобі дав в плані харчування, що змінилося для тебе? Саме кухар? Так. Та багато чого, тому що мені це пов'язано. І дієтолог, і повар. Один якби робить план, другий може його втілити в життя. І тому футбол і досягнення великих цілей – це не тільки про те, як ти граєш в футбол. Це дуже багато аспектів, на які треба приділяти увагу. Як ви, як один з легендарних футболістів Челсі, зараз дивитесь на Мудрика, те, що він робить Челсі? Мудрик провів дуже хорошу передсезонну підготовку, зокрема через те, що грав на чемпіонаті Європи до 21 року. Тому ви бачите, що він зараз у значно кращій формі, ніж інші. І оскільки Мудрик добре виступив на турнірі, та під час передсезонного збору він матиме більше впевненості. І він покаже, на що здатен. Михайло швидкий, також у нього дуже хороший удар. Я сподіваюся, що він буде бити частіше, тому що має поставлений удар. І я вважаю, що в наступному сезоні він пробиватиме більше, коли у нього будуть такі можливості. Тому я очікую гарного сезону у його виконанні. Я думаю, що це справді хороший гравець. Йому потрібен час, щоб освоїтися, і далі все буде добре. Взагалі, як в Англії сприйняли Мудрика? Цей шалений перехід з бонусами 100 мільйонів євро. Так, це великі гроші. Велика боротьба розгорнулася за нього між Арсеналом та Челсі. Як фанат Арсенала, я засмутився, коли побачив його дебют проти Ліверпуля. Там він виглядав просто неймовірно. Я вважаю, що йому потрібен був деякий час, щоб освоїтися, і перед новим сезоном він виглядав дуже добре. Ти вболіваєш за Арсенал, але працюєш в Челсі. Правильно зрозумів? Це важко. Важко носити костюм чи сумку. До цього потрібно було трохи звикнути. Це як неулюблена робота, правильно розумію? Не знаю, це досить чудово працювати в будь-якій команді АПЛ. Тому, незважаючи на те, що це суперники з Лондона, я цілком щасливий. Якщо в Челсі дізнаються, що ти за Арсенал, тебе не звільнять? Ні, я згадав про це під час співбесіди. Я думав, чи не краще буде мені збрехати і сказати, що я на 100% за Челсі. Але ні, вони знають. Що ж, у нас було багато гравців, які прийшли за високу ціну. І деякі адаптувалися миттєво, а деяким потрібен час, щоб по-справжньому увійти у ритм гри. Але спалахи, які ми бачили у матчі Мудрика проти Ліверпуля, скажімо, 10-15 секунд, були ознакою того, що це якісне підписання. Так ми розуміємо, те, що сталося в Україні, війна, він не грав багато місяців і справді не міг налаштуватися. Це все впливало на нього. Тож для мене, як уболівальника Челсі, ми всі даємо йому час, щоб він інтегрувався у команду. І ми побачили м'яч, який він забив у товариському матчі. Зв'язок, який він має із Джексоном, і ми відчуваємо, про що вони говорять, що цього сезону Мудрик покаже себе як найкраще. І ми всі очікуємо і сподіваємося, що він виступатиме без травм і забиватиме чимало м'ячів.
Мудрику я хочу сказати, що ми тебе любимо. Ми раді, що ти тут, і сподіваємося, що ти змусиш нас пишатися цього сезону. Я бачив твоє татуювання, таланту недостатньо. Просто продовжуй наполегливо працювати, і ми впевнені, ми підтримуємо тебе на всьому шляху. Мудрику, не хвилюйся, ми з тобою. Усі вболівальники Челсі у цьому світі, ми за тебе. Для мене Мудрик кращий за багатьох інших гравців. У плані зміни свого життя і зміни свого стилю гри. Я вважаю, що перший тренер, з яким Мудрик працював тут у Челсі, дуже важкий. Також важкою була адаптація до правильної позиції. І я думаю, що зараз з Почеттіно Мудрик грає на правильній позиції. Минулий сезон Челсі – це жах. Забути його – це найкраще, що ви можете зробити. Тому що минулого сезону ми програвали всі ігри з Лампардом. Але тепер я думаю, що у нас є молода команда, у нас є Почеттіно, і він знає, як працювати з цією молоддю. Друзі, як часто вас розводили шахраї в інтернеті? Вмовляв, пише друг. Потрапив в складну ситуацію, терміново потрібні гроші, скинь на картку. А виявляється, це взагалі не він. Нещодавно я потрапив у таку історію. Мені написав давній друг зі школи. Його мама вмовляв, зараз в лікарні необхідна операція, от тепер. І я скинув кругленьку суму, повівся. А виявляється, його сторінку зламали шахраї, це був не він. Було неприємно. Тепер я максимально обачний. Тому хочу порадити вам проєкт про фінансову грамотність. Він несе освітню мету. Агент 3720 від Приватбанку. Він підіймає рівень обізнаності. На Ютубі Приватбанку ви знайдете відео на різні теми. Як не потрапити на гачок шахраїв, фішинг, безпечні покупки на OLX та що робити, якщо вас ошукали. Лінк на YouTube Приватбанку я залишаю в описі до цього відео. Там інформація корисна для всіх. Зараз у тебе дуже хороший період, ось ці збори в США. Як взагалі готуватися ось в такому форматі? Ми завжди в Україні звикли, що у тренерів там є підготовка до сезону, збори, біга, а тут ви просто через матчі це все готуєте. А що ти думаєш, що у нас не було там тренувань і бігов? Ага, були, так? Та ще як були? Може ще більше було, чим до попереднього цього. Ага. Ще в Шахтарі я маю на увазі. Тобто в США ще є час на те, щоб пробігтися хорошо, так? В США, я тобі хочу сказати, завжди є час, щоб пробігтися. Був завжди час, щоб пробігтися. І що зараз Почеттіно нового приніс в команду? Він тебе хвалить. І чим він тебе вразив як тренер? Як тобі з ним працювати? Ну, не знаю, якось з його приходом все пішло, у команди так. Все якось стало на свої місця, все як повинно бути. Не так, як у нас було, а так, як в справжній команді повинно це бути. Ну, по-перше, його вміння спілкуватися з футболістами і його вміння спілкуватися як із командою, так і доносити свою думку. Те, що він хоче від команди на полі. У вас з ним постійно індивідуальна робота відбувається? Та я хочу сказати, що у нас навіть не настільки, що відносини такі прям, як це сказати, офіційні. Так, да. Ми можемо просто з ним, ми там з ним дивились другий тайм, Барса Реал, чи у мене було МРТ, і я їздив, і я приїхав пізніше на обід, і я там сів їсти, і він каже, я набрав свою тарілку, а він каже, сідай тут з нами. З тренерським штабом? Там не всі тренера були, там він і ще два тренера були, каже, сідай з нами тут, щоб ти там один не сидів, і ми просто сиділи, балакали під час їжі. Такі більше прості відносини, і мені здається, і йому простіше, і футболістам краще. Попереднє відео на каналі про піхотинців з 92-ї бригади набрало більше 1 мільйона переглядів. Ми побачили дуже багато схвальних відгуків про те, які ж круті у нас хлопці, як вони нас обороняють. Тепер вже допомога потрібна їм. Група «Малиша».
Він один з головних дійових осіб попереднього відео. Потрапила під обстріл, є серйозні поранені, є навіть ті, хто загинув. І тепер потрібно допомогти їм та їхнім родинам. Банку під збір я залишаю в описі до цього відео. За найбільший донат ми дамо футболочку Челсі олдскульну з автографом Мудрика. Покажіть, наскільки круті ви. Ти сказав попередній сезон. Чи правда те, що у вас було настільки багато гравців, це в медіа було, що тобі доводилося перевдягатися за межами роздягальні? Чи це вже журналісти щось роздули? От рівно 50% все, що ви читаєте там, оці новини, 50% це взагалі повна маячня. Це взагалі, це читаєш і просто на вуха навіть іноді не налазить. Я і там дехто не може просто стосовно кожної новини там давати спростування. Там трибуна інколи, як щось викладе, я просто кажу, реально, типу. Я кажу, будь ласка, не репостіть цю жовту маячню, тому що не займайтесь там дезінформацією, тому що краще спитайте в мене, я вам скажу, це правда чи неправда, і ви почуєте це з перших вуст, чим там. Це такий абсурд, що навіть це просто смішно. В якому коридорі? Ти приїжджаєш там в команду, було таке, що одні гравці були в одній роздягальні, ті, хто прийшов в команду, були в другій роздягальні. Тому що було Місця багато немає. футболістів, не було місця. А таке писати, що там в коридорі, що ти там стоїш під дверми, там десь щось перевдягаєшся. Це... В такому клубі, так? Та в будь-якому клубі, мені навіть здається, що це просто дуже смішно. Ти був на базі Металіста в найкращі часи, так? Ти бачив рівень бази зараз Руху, теж дуже космічний. Челсі – це інший рівень? Чи все ж таки ми конкурентні зараз по нашій інфраструктурі теж з Челсі? 100% щодо полей, футбольних полей, я думаю, ми поки що не здатні бути конкурентоспособними. А от в плані інфраструктури, у Металіста гарна була, у Руха також гарна академія. То я просто не бачив академію Челсі, тому я не можу там цілком порівняти. Я бачив тільки там першу базу. Граючи в АПЛ, в які моменти зрозумів, та оце реально мега круто, да? Коли там під тебе постелились, чи коли фанати кричали. В які моменти найбільше кайфанув? Та дуже багато, тому що кожен матч ти виходиш, як будто це Ліга Чемпіонів, тому що кожен матч накал страстей просто божевільний, левел футболістів дуже високий. Навіть коли ми граємо вдома, іноді вболівальники гостей, вони настільки заряджені, що вони перекрикують, там бувають в 2 чи в 3 рази наших вболівальників, і ти відчуваєшся, як будто ти навіть в гостях іноді граєш. І навпаки буває, що ми приїжджаємо кудись на виїзд, і ми чуємо своїх вболівальників голосніше, ніж домашніх вболівальників. І потім перші матчі навіть проти того ж Ліверпуля ти виходиш на поле і ти розумієш, було таке, знаєш, трішки ефект такий вау, що там такі футболісти. І ти граєш проти них, і ти там можеш, коли ти обігруєш, там і якісь тебе вдалі дії получаються з такими футболістами, ти ще більше це як тобі придає цю мотивацію, і ще більше хочеться, щоб в тебе була змога, ще більше і більше таких футболістів там обігрувати і почуватися, що ти з такими футболістами і з таким футболістом можеш в порядку грати. Як в Челсі поставилось до того, що ти поїхав на молодіжний чемпіонат Європи, а не відпочивав? Була інформація, що вони задоволені, що ти профі, а інші говорять навпаки, що краще б ти сили побріг. Те, що я прочитав, напевно, що і ви прочитали, що вони були задоволені, що я поїхав там з Ю-21. Все, що я знаю, це те, що вони мене питали, чи хочу я поїхати, чи не хочу.
І якщо щось, то я можу завжди сказати ні. І це сугубо моє рішення. І я кажу, та я з радістю поїду, тому що для мене в першу чергу це футбол. І да, ти устаєш, да, там, ти не багато часу відновлюватись, ну завжди класно грати в футбол, і тому коли в тебе є така можливість, я її і користуюся. Ти перейшов в АПЛ, в суперклуб, в тебе піднявся контракт в рази. Як ти вважаєш, гроші змінили тебе чи взагалі ні? Дуже таке цікаве питання, а як гроші взагалі от, там, міняють людей? Ну, вони можуть, наприклад, розслабитися, можуть там перестати з кимось спілкуватися, можуть якось інакше до людей ставитися, до інших, до якихось ситуацій. Ну, я зрозумів. Я не знаю, я ж там своїм другом от спілкуюсь, і навіть я інколи забуваю там в який день приходить зарплатня. Тому що я вважаю, що я дуже радий, що я так ставлюсь до грошей, що я навіть, слава Богу, що вони є, це по-перше. По-друге, що я настільки про них не думаю, що я навіть забуваю, коли там зарплатня. І в мене немає. Тобто ми можемо сказати, що гроші Не вплинули. Гроші завжди, як і будь-якому нормальному чоловіку, хочеться заробляти більше, хочеться там мати більше можливостей. Гроші – це можливості. Але я думаю, як заробляти більше грошей. Я про це подумав і все. Я далі займаюся своїм правом. І все. Це один випадок, коли я думаю про гроші. Коли я приїздив на старті кар'єри Зінченка до нього в Манчестері, він мені одразу сказав, що він одружиться тільки з українкою, тому що англійські дівчата тема йому не заходила. Андрій Миколайович Шевченко одружився з американкою. У тебе які думки? От там точно українка чи життя покаже? Чесно хочу сказати, що українки вважаю, що найкрасивіші. Не ображайтеся на мене англійські дівчата, але можливо я поки що не встрітив просто. Але чи мало бачив гарних дівчат. На даний момент процент того, що це буде українка, набагато більше, ніж це буде англійка. Ну ти зараз, якщо це не секрет, ти в стосунках чи твоє серце вільне? Ну, як тобі сказати, це зараз в процесі, можна сказати. Ага. Тобто якісь стосунки є, так? Є. Але ти не розкриваєш це, тобто ти не показуєш там? Ні. Я не люблю афішувати. Не кажи гоп, поки не перепригнеш. Ага. Слухай, є якісь відчуття про наступний сезон, що це має бути щось грандіозне? От що ти перед сезоном думаєш? Я вас прошу, і тебе прошу, і взагалі всіх людей. Чим менше ви очікуєте від якоїсь події чогось особливого, тим більше шанс, що ця подія буде особливою. Тому що якщо ця подія не станеться особливо, ви будете розстроєні. А якщо вона станеться, то ви, наприклад, навпаки будете веселі. І тому я завжди раджу людям поменше очікувати чогось особливого від чогось взагалі. Я просто вас запевняю, не переживайте, все під контролем, все буде в свій час і все буде гаразд. Якщо ви в мені сумніваєтесь, то не сумнівайтесь. І просто майте терпіння і майте віру. І як в мене, так і взагалі. У людей. І в людей, і в наших воїнів, в Україну. Це кращий спосіб завжди. Мати віру і терпіння. Це, я не знаю, можливо, це просто так я розмірковую, можливо, це якось вже думки якісь, більш глибокі, але я вважаю, що це
краще всього так робити. Міш, дякуємо тобі за інтерв'ю. Щоб у тебе все сталося. Я Дякую. бачу, що банку ти прокачав, можеш показати нам чи ні? Так тут не видно нічого. Зацініть банку, да, побільше лайкосів насипте, і щоб у тебе все добре було. Дякую. Ми тоді нічого не очікуємо просто, да? Да, просто майте віру і терпіння. Віру і терпіння. Друзі, наприкінці нашої програми конкурс. Футболочка Челсі з автографом Міші. Поки що не було ще ігрових, лише тренувальна. Її забере той, хто підпишеться на канал, поставить вподобайку цьому відео і дасть відповідь на наступне запитання. Аргументовано. Дивіться, зараз в англійському футболі аж 6 українців. Такого ніколи не було. Але я переконаний, що це не межа, це не фініш. Хто може бути наступним українцем? Хто потягне цей рівень? Мій варіант – Судаков. Пишіть, будь ласка, свої, але з аргументацією. Це такий скаутський звіт. Будь ласка, напишіть найцікавіший варіант. Забираю цю футболочку. Я впевнений в тому, що ви отримали насолоду від цього відео, тому давайте його більше поширювати, щоб якомога більша кількість молодих хлопців, які займаються футболом, послухали те, що нам сказав Міша.